Явно не на мене. Я не дай Боже, когось з вас стояк побачив. Окей. Так я до цього додумався, що треба ще колготи надіти, типу. Бо я ж ледну, типу, лисий по теорії. Ти стоїть та людям думати розслабляк, блядь. А ти вздихни, типу. І я там стягнув кверху носі. І губом. Блять. Що ти у вас? Ти починай. Без контракту нічого не буває. Завтра праздник, а в хаті до сих пір, блять. Ні, я не дрочу. За такую цену я готов быть твоим. Вакула. Ты обещал быть моим. Вакула. Вакула.